11 столичних пляжів уже готові приймати відпочивальників, а 3 з них вперше отримали міжнародну оцінку якості «Блакитний прапор». А отже, відповідають європейським стандартам. І хоч офіційно купальний сезон відкриють, коли температура води сягне 18 градусів, кияни вже засмагають та купаються, почав службу і пляжний патруль. Цьогоріч до нього ввійшли 120 рятувальників.